Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Ну що, Надю, важливий момент, оскільки вільні місця на стільцях закінчилися. Ой, так. І ми чекаємо на сцені четвертого учасника твоєї команди, який побореться за вихід у прямий ефір. Я запрошую на сцену захисника, соліста військового оркестру, який вперше вийде на сцену один. Вау. Саша Свіриде. Саша! Давай, Саша! Давай, Саша! Давай. Сашко! Все буде добре. Все, Олександр, час на сцену. Закохай всіх глядачів в себе так, і свій голос. Всіх вас люблю. Давай. Дякую, дякую вам. Зустрічайте! Соліст військового оркестру Міністерства оборони України Олександр Свіріденко. З першого дня війни я і мій колектив виконували бойові завдання на сході України. Згодом вище командування прийняло рішення застосувати наш підрозділ за штатним призначенням, адже рівень напруги зашкалював. Прості люди і мої побратими потребували моральної розрядки. За цей час ми відіграли понад 50 концертів для поранених у шпиталях, переселенців, для всіх людей, які роблять все для нашої перемоги. Адже музика – це ліки для душі. Даємо надію на те, що скоро переможемо. Слава нашим воїнам! Слава українському народові! Слава Україні! Привіт усім! Почувається впевнено. Ой, не сподіваюся дуже. Не зупиняй назавжди час, якому ми були. Сумні на фото стали кораблі літаки. Вау, дуже круто. Дарма нас доганяти, світ їдемо в нікуди. Просто тримай за руку і вези мене, вези. Заховай хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі лишить шкіли вазочка. Заховай хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі лишить шкіли вазочка. І не шукай не наші пам'яті спогади. Як світлофори засли за нами всі вони. Сильний виступ складі сильні. Олександр Свіріденко! Вітаю тебе, Олександре! Це було мужньо. Виявляється, пісня Христини Соловій круто звучить і в чоловічому вокалі. Я не зрозумію Надію, якщо вона відправить вас додому. Я думаю, що вам місце на цих кріслах. Я хочу сказати, який ви красивий в цій формі. Вам дуже це личить. Дякую. Я хочу підтримати в вашому лиці всіх військових сьогодні. І особливо в такий непростий час для нашої країни. Дякую, це дуже важливо насправді.
ось такі люди є голосом країни. Прості, музичні, трушні. Вони просто тут в моменті створюють музику, і це відчувається. Тут дуже круто, правда. Ти себе бачиш тут, так? Так, яку ти музику можеш виконувати? Чи готовий ти до експериментів? Тому що я знаю Надю, вона постійно експериментує, і вона вільна в цьому. Я готовий виконувати будь-яку музику. Справжній відповідь військового. Готовий виконувати будь-які поставлені задачі так, командування. Молодець, молодець. Це круто, мені це подобається. Молодець. Я так хвилююся, тому що це правда. З кимось зараз вже треба прощатись. Дуже складний момент. Дуже складний. Блін, просто така команда настільки, що там, ну, чесно. Я хочу сказати, що я дуже щаслива, що ти нарешті показав себе ліричним і відкрив свою душу. Ти реально зростаєш, ти змінюєшся. Я дуже задоволена твоїм виступом. На даний момент це найкращий був виступ. Так. З моїх учасників. Дякую вам велике. Так. Люблю. Ого! Саша, сідай на перше крісло. Олександре, ми просимо тебе. Всі посуваються по годинниковій стрілці. І, на жаль, з проєктом прощається Наталя Миколаєнко. Оу, що, серйозно? Серце тремтить. А я, якщо можна... От який, тільки не плакати. Я хочу ще раз, щоб всі побачили цю дівчину і сказати, що в мене навіть сумнівів немає, що це майбутня наша українська зірка. І вона пише прекрасні пісні, будь ласка, підпишіться, слідкуйте. Я обіцяю тобі, бути з тобою поруч. Наталя Миколаєнко, давайте поаплодуємо. Я вітаю тебе, на жаль. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».